З останнього візиту Зеленського до Парижу, до Берліну, йому це було озвучено. Так от, це найганебніше, коли долю українців вирішують за спинами самих українців. Ми чуємо заяви про те, що на саміті G20 в Осаці Трамп буде говорити з Путіним. Водночас заявляють, що зустрічі із президентом України там немає. У мене питання до сильних світу цього. А хто їм дав право вирішувати долю українського народу без його відома і за його спиною? Тому ми зробимо все, наша команда і Гарік Логвінський, Віктор Вовк, Андрій Лозовий. Ми приїхали сюди потужною командою нашої делегації для того, щоб зробити все, щоб поламати ті рішення, які фактично вже були прийняті у Берліні і Парижі про повернення російської делегації. Тому що коли вони обґрунтовують необхідність повернення росіян тим, що росіяни повинні мати право на доступ до рішень Європейського суду з прав людини, ця аргументація не витримує жодної критики. З однієї причини. Росія має закон, вони прийняли закон, який дає їм право не виконувати рішення СПЧ. І тому банальна причина у намаганні повернути росіян – це гроші. Російська делегація заборгувала до бюджету Ради Європи більше 60 мільйонів євро. Ні французи, ні німці не хочуть за них платити. І тому замість скорочення чиновницького апарату Ради Європи, замість скорочення видатків на утримання цього апарату, який більше, ніж в нашій Верховній Раді, вони хочуть повернути росіян, щоб отримати гроші. Якщо Рада Європи це прийме рішення, це буде найганебніше рішення, яке повністю дискредитує цю поважну інституцію. 70 років тому вони створювалися не для того, щоб принципи міняти на гроші. Ми зробимо все для того, щоб не дати прийняти їм це рішення. Сьогодні ми підготували план дій, про який більш детально скажемо пізніше. Зараз ми не можемо про це говорити. У нас є абсолютно ефективний, чіткий план дій, який дасть можливість зупинити бліцкриг Москви.